Квест на сцені Великого театру. У Дніпрі підбили підсумки міського проєкту «Безмежний світ театрального мистецтва». Протягом навчального року учні 50 шкіл Дніпра побували за лаштунками театру опери та балету. Там вивчали кухню підготовки вистав. Також діти передивилися самі постановки. Емоції, отримані від перегляду, школярі відобразили у презентаціях. Після чого судді обрали 4 заклади-переможці. 138, 22, 15 і 67 школи представили свої команди для фінального змагання. Кожна з них згодом посіла призове місце у своїй номінації. Для фіналу працівники театру підготували квест із акторської майстерності. Учні мали зіграти уривок дитячої казки «Рукавичка». Кожна команда у своєму жанрі. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла у ту рукавичку та й каже. Там поділялось на 4 жанри: комедія, трагедія, потім драма і ще що, мюзикл. Ось нам дали завдання комедія, і це було дуже легко, тому що я по життю сам веселий, тому сам себе грав, можна так сказати, і все. Кого ви грали? Діда. А ви? Я грала рукавичку, у мене така статична роль була. Одна з двох рукавичок. Що там в тебе, пес? Та нічого. Ти що, розмовляєш? Та тут рука... Гав.